Розвітаю. Хочеться побажати усім нам доброго ранку сьогодні, але ранок цей навряд чи можна таким назвати добрим. Це ранок насправді тяжкий, ранок наших спільних випробувань. Продовжується боротьба проти російських окупантів, а росіяни продовжують обстрілювати наші міста, наші регіони шахедами, ракетами. І про це будемо сьогодні говорити, зокрема про нічні атаки по Львову, де, на жаль, є уже і загиблі, і поранені люди. І це перша тема, найперша тема, яку в сьогоднішньому ранковому ефірі 24 каналу ми спільно разом із вами будемо обговорювати у деталях. У студії працює Андрій Дрозда. Окрім якраз цієї ракетно-шахедної атаки, цієї нічної, звичайно, поговоримо і про Полтаву. Там продовжувалися усю ніч пошукові, рятувальні роботи. Вчора, нагадаю, росіяни вдарили по Полтаві іскандерами і загинуло понад півсотні людей, ще майже 300 осіб поранено. Страхітлива абсолютно подія, страхітливий злочин з боку російських окупантів, з боку російських просто кровожерливих вбивців, інакше їх не назвеш. І будемо говорити якраз про ці от події в Полтаві, у Львові, обстріл Сумщини, там вдарили по авіаційному університету. Це от події буквально останніх годин і останніх днів у нас. Живемо в такій реальності. Крім того, у нас є інші теми, звичайно, сьогодні, але трохи згодом до них перейдемо. Йде мова про масштабні кадрові перестановки в уряді, звільнення, заміни ключових урядовців. Про це і президент учора виступав, і цю тему теж ми сьогодні не оминемо. Про фронт поговоримо також, там біля Вугледара ситуація загострюється щодо Курщини. Президент Зеленський коментував міжнародним медіа цю тему, і заява глави держави звучала у тому ключі, що Україна не планує виводити свої війська з Курщини і буде залишатися там якнайдовше, аж до перемоги на наших умовах. Добре, про фронт і про поле бою і про заяви наших політиків будемо говорити далі. Зараз говоримо саме про події оперативного характеру, що у нас відбувалося цієї ночі по країні, як країна переживала ракетну атаку росіян. Отже, росіяни, знову ж таки, запускали крилаті ракети у наш бік, і в тому числі не тільки крилаті ракети, але й кинджали пішли в хід. Але перед тим хвилі шахедів атакували Україну, це традиційний, знаємо, такий підхід ворога. Спочатку шахеди йдуть, потім ракети летять. І от знаємо від повітряних сил про те, що з аеродрому Оленія сьогодні злітали стратегічні бомбардувальники Ту-95М. І вони запускали приблизно після 4-ї години ночі ракети у бік України. Перша група ракет о 4:42 зайшла у повітряний простір Чернігівської області, і далі летіли ці ракети у західному напрямку, атакуючи Тернопільську, Івано-Франківську, Львівську області. От ми маємо на цю хвилину якраз інформацію про Львів і про те, що там лунали вибухи. Взагалі, звичайно, що система ППО працювали проти цих російських ракет по всьому маршруту їхнього слідування від півночі країни аж на захід. Але якраз знаємо, що вдавалося збивати їх от на Львівщині. І крім того, Львів було атаковано шахедами. Там теж протидіяли російським дронам камікадзе наші мобільні вогневі групи і усі підрозділи протиповітряної оборони. Ну і про запуски кинджалів було вже над ранок повідомлено о 6:18. Ці гіперзвукові, як росіяни їх характеризують, ракети, аеробалістичні ракети, теж були запущені у бік Львівщини. Отож, було надзвичайно складно цю атаку відбивати, її можна назвати доволі таки масштабною і комбінованою атакою. І от на цю хвилину, за результатами, власне, повідомлень від місцевої влади, маємо підтвердження того, що є, на жаль, ураження житлових будинків у Львові. Там попадали, вочевидь, уламки або ж ракет, або ж шахедів, які над Львовом намагалися якраз ліквідувати, збити наші сили ППО. Про прямі влучання наразі не пишуть, але бачимо, що масштабні є все-таки ушкодження будівель, житлових будинків. Бачимо, горять автомобілі на вулицях міста Львова. Йде мова про вулиці Коновальця та Міхновських, як вже повідомили і місцеві медіа, і місцеві посадовці. От бачимо, люди зібралися
навколо епіцентру одного із таких вибухів, і це якраз вулиця Міхновських, це район неподалік залізничного вокзалу. От, але чи був залізничний вузол ціллю Росії достеменно, ніхто не знає. Отже, це кадри, якраз фото з місця події опубліковані і в місцевих медіа, і міський голова Львова одне із фото виставив, тому фактично знаємо підтвердження, отже, геолокацію, де саме відбулося ушкодження житлового будинку, ось і численні відео у соцмережах почали з'являтися. Вже наслідків якраз цих вибухів і цих ударів по Львову. Стосовно постраждалих, постійно їхня кількість і число поранених людей, зокрема, змінюється. І на цю хвилину ми маємо підтвердження від Максима Козицького, від голови Львівської ОВА, стосовно того, що у Львові понад 20 людей поранено внаслідок цього удару. От і мер Львова Андрій Садовий написав про 23 поранених, Максим Козицький вже про 25 поранених написав. Взагалі кількість постраждалих – це 25 осіб сукупно. На жаль, є і загиблі. І бачимо, що загинула також 14-річна дівчинка. Це повідомлення станом на 8 ранку, фактично найновіше від голови Львівської ОВА. Абсолютно трагічне, жахливе повідомлення. Це третя жертва цієї ночі російської атаки по Львову. Троє загиблих, серед них 14-річна дівчинка. І це трагічний, тяжкий наслідок обстрілу Львова якраз російськими ракетами і шахедами. Отже, знову ж таки, ми бачимо, як розгрібають завали на місці події, як гасять рятувальники пожежу і наскільки постраждали декілька будинків, які зачепило цим російським обстрілом. Дуже-дуже серйозна, бачимо, шкода і ураження на місці події численних житлових саме будинків. Тобто прилетіло по житловому кварталу, там немає жодних, знову ж таки, якихось стратегічних об'єктів, підприємств. Але неподалік розташований залізничний вузол, не знаю, можливо, росіяни намагалися поцілити туди. Тут достеменно ніхто сказати не може, але знаємо, що на Львівщині подекуди знеструмлена залізниця. Про це повідомляє якраз українська залізниця, державна компанія-перевізник. І от пишуть вони про те, що внаслідок масованого російського удару по Львівській області сталося декілька знеструмлень на залізниці, вводить у дію «Укрзалізниця» резервні тепловози, аби забезпечити перевезення. І йде мова про поки що мінімальні затримки таких потягів, як Київ-Чоп, Київ-Львів, Одеса-Ясеня, Чернівці, Одеса-Львів, Полтава-Чернівці, Ужгород-Ковель. Ну, перелік потягів ви бачили щойно самі, але рух у всіх регіонах продовжиться за рахунок, власне, резервних тепловозів, буде активізовано фактично рух у всіх напрямках, тому тут перейматися з цього приводу, думаю, не варто. Це останнє, про що ми маємо зараз перейматися. Отже, це новини, які надходять, власне, із заходу країни, із Львівщини. Також нагадаю, що ці шахеди і ракети пролітали і сусідніми регіонами. Йде мова про Тернопільщину, Івано-Франківщину, Хмельницьку область. Там теж протидіяли цим російським обстрілам. Однак поки що якогось звіту підсумкового від повітряних сил ми не маємо, оскільки відбій тривоги він пролунав, ну, буквально зовсім нещодавно. І зараз фактично підраховують і завдану шкоду російськими ракетами, і кількість цілей, які вдалося знешкодити і збити цієї ночі. Знаємо, що також буквально в цю хвилину залишається загроза ударів шахедами саме БПЛА із Київщини у бік Житомирщини, Житомирської області. Це повітряні сили про це пишуть, що, власне, шахеди все ще залишаються подекуди в українському повітряному просторі, і боротьба з ними триває. От якщо ми зараз заглянемо на карту повітряних тривог, то зможемо сказати чітко, що йде мова про Чернігівську, Київську і Житомирську області, де все ще залишається загроза ударів саме шахедами. Шахеди ці блукали цієї ночі над українськими регіонами і не тільки. Залітали вони і на територію сусідньої Білорусі, що вже стало звичним явищем. І от щойно буквально почервоніла і Хмельницька область на карті повітряних тривог. Вже в ці секунди сталося. Буквально тут карта ще без Хмельниччини. Ось бачимо, з'являється Хмельниччина як регіон, де шахеди присутні, і можна очікувати такого
удару. От намагаються зараз вполювати ці шахеди наші захисники неба. Отже, як вже було сказано, дрони камікадзе з боку Росії і в бік Білорусі залітали, причому наближалися там до одного з військових аеродромів цієї ночі. Чи піднімала Білорусь авіацію і збивала цей дрон, достеменно наразі невідомо. Але такі прецеденти у нас вже днями були, коли білоруси нібито збили російський шахед, який збився з курсу і став фактично некерованим, а білорусам довелося його збивати. Отже, маємо також інформацію від львівської влади про те, що кількість постраждалих, от, власне, понад 20 осіб уже склала, але остання заява від міського голови Львова полягає в тому, що загалом поранених уже понад 35. Серед них 5 дітей, потрощено взагалі близько 50 будинків у центрі міста. Це абсолютно, я думаю, небачений удар по Львову досі за масштабами. Раніше така кількість будинків не називалася як власне об'єкти, які постраждали внаслідок обстрілів, хоча обстріли по Львову були у нас і з тяжкими наслідками були, однак тут за масштабом ми маємо щось абсолютно інше. 50 будинків, ще раз повторюсь, понад півсотні або близько півсотні будинків у центрі Львова пошкоджено якраз російським обстрілом, розривами російських ракет, шахедів. Серед них два медичні заклади і дві школи, в яких сьогодні не буде навчання, очевидно. Таке, принаймні, попереднє рішення міської влади. Але в деталях ми дізнаємося про ситуацію буквально у ці секунди від безпосередньо міського голови Львова. Андрій Садовий вже мені підказують з нами на зв'язку. Пане Андрію, вітаю вас. Слава Україні! Дякую, Боже вам здоров'я, героям слава! Отже, будь ласка, розкажіть оперативно про те, що відбувається зараз у центрі міста Львова за підсумками цієї ночі. Дуже багато людей звернулися за медичною допомогою, більше 35. 5 з них – це діти. Маємо біду. Загинула дівчинка 14 років, також двоє дорослих. Чоловік, жінка. Жінка – це є наша медична сестра. Стосовно уражень. У нас більше 26 будинків тільки в Франківському районі зазнали враження, і в Залізничному районі це більше 50 будинків. Дуже багато повилітало вікон, фізично багато є руйнувань. Ми точно зрозуміло, що більше цих будинків ми відселяємо. Зараз працюємо над тим, щоб дати людям можливість ночувати вже в безпечних місцях. Дуже багато вікон, дві школи не будуть працювати сьогодні. Також вражено дві медичні установи. Всі працюють. Я думаю, що коли закінчить розбирати завали, буде точно зрозуміло, яка є кінцева ситуація, тому що багато поранених в тому стані, і медики надають всю необхідну допомогу. Ще одне питання. Чи можна сказати, чим Львів атакував ворог цієї ночі? Чи це були ракети, чи це були дрони камікадзе? Однозначно зрозуміло, що була ракетна атака і була атака дронами, але вже фахівці потім дадуть більше інформації, що було вражено, які уламки, де впали, якої люди це зробили. Розуміло. Більше не відволікаю, не відриваю вас від роботи. Дякую за коментари, за включення. Міський голова Львова, мер Львова Андрій Садовий був у нас щойно в етері 24-го. І от в сухому підсумку, скажімо так, у короткому підсумку, ми маємо таку ситуацію, що понад півсотні будівель, або близько півсотні, скажімо так, 50 будинків житлових у центрі Львова зачепило російською ракетною атакою. Також і шахедами Львів було атаковано, однак зараз з'ясовують уже фахівці на місці події, що саме спричинило такі руйнування. От, очевидно, що працювали системи протиповітряної оборони, однак вже підсумково мають, очевидно, і обласна військова адміністрація, і повітряні сили прокоментувати наслідки цього удару, причини його і обставини, те, що можна озвучувати. Однак ми бачимо на численних кадрах, в тому числі від самих львів'ян, із місця події, що постраждали передусім абсолютно звичайні житлові будинки, цивільні люди, звичайні львів'яни. По них прилетіли ці от російські ракети, ці шахеди, і величезну площу, бачимо, зачепило цим ударом. Зрештою, маємо ситуацію таку, що от кількість постраждалих наближається до 40, це понад 35 поранених, за попередніми даними, їх
вже госпіталізували значну кількість людей, декому надали медичну допомогу на місцях. І от є інформація про підтверджено 3 загиблих. Ми теж це щойно чули від міського голови Львова. 3 загиблих, серед них є і, ну, фактично дитина, 14-річна дівчинка. Тому, знову ж таки, констатуємо, що росіяни б'ють по дітях, по наших дітях, і вбивають, на жаль, наших громадян і наших дітей своїми ракетами. 2 школи у центрі Львова не будуть сьогодні працювати, оскільки значно пошкоджені цим ударом, як і 2 медичні заклади, місцева поліклініка та ще один медичний заклад. І, знову ж таки, у нас на зв'язку є із місця події, із місця цього обстрілу по Львову, наша ведуча, журналістка Ірина Узлова. Іри, розпитаємо, власне, про те, що відбувається зараз на місці події, що говорять самі львів'яни, як виглядає, зокрема, та вулиця, по якій росіяни вдарили своїми ракетами. Іро, вітаю, радий бачити. Прошу, розкажи, що відбувається навколо. Та, вітаю Андрію, вітаю наші глядачі. На жаль, неспокійний ранок, у котре видався вже другий тиждень поспіль для всієї України, зокрема і для Львова, і всього регіону. Зараз ми перебуваємо на вулиці Міхновських, це неподалік залізничного вокзалу, фактично частина історичного центру міста. Як повідомив буквально кілька хвилин тому і в нашому ефірі, зокрема і для мешканців Львова, мер міста Андрій Садовий, який зараз теж перебуває на місці чергового терористичного злочину імені російського диктатора Володимира Путіна, пошкоджено орієнтовно 50 житлових будинків в історичному центрі Львова. Зараз ми бачимо, що просто в ці хвилини триває розбір завалів. Багато працюють аварійних служб на місці вчинення обстрілу Російської Федерації. Бачимо ми швидкі, бачимо ми рятувальників, кілька бригад, очевидно, задіяно. Щодо пошкоджень, то навколо пошкоджені вибиті шибки, дуже багато пошкоджені балкони. Бачимо, як зруйновано просто позаду мене. Триває зараз, люди і самі розбирають, зачищають, викидають залишки від шибок зі своїх вікон. Так само працюють рятувальники, правоохоронці на місці. Нас зараз далеко не пускають, тому що відбувається, власне, і сам факт документування вчиненого російським терористом. Людей теж не всіх пускають до своїх приміщень, просять почекати певний час, тому що і триває зараз фіксування моменту вчинення злочину. Як відомо, станом на зараз про 35 і трохи більше постраждалих, поки ми з вами говоримо, бо так само зауважу, що і зв'язок тут, тому що пошкодження і руйнації не маленькі. Так само повідомляю про 3 загиблих, серед них, на жаль, 14-річна дитина. Ось таким неспокійним був ранок сьогодні на цій вулиці і не тільки. Ще раз нагадаю, що 50 орієнтовно пошкоджених будинків, принаймні зараз про це говорить мер міста Андрій Садовий. Так само ми зараз не можемо побачити, пізніше опинимося на цьому місці, один з будинків доволі нової забудови, вже знесено майже наполовину, але враховуючи пошкодження були нанесені не безпосередньо ракетою, яка прилітала, а, очевидно, уламками того, що збивалося, за що ми ще раз дякуємо нашим силам протипожежної, очевидно, гатив просто в житловий масив. З того, що ми бачимо тут, ніяких військових об'єктів, ніяких баз тренування натівських найманців або розташування складів боєприпасів, зброї чи всього іншого абсолютно немає. Це старий квартал міста, житлова забудова. Так само бачимо супермаркети місцеві, які теж понищений, але зовні фасад видно руйнування. Видно, що повибивало шибки. На загал атмосфера тривожна, але люди, хочу сказати, що опанували себе і чекають, поки їх пустять, зокрема, до приміщень, до власних будівель. Втім, багато хто шокований. Говорить про те, що перше таке бачить і не очікував, що станеться це із його домівкою. Ну, на жаль, війна, яку розв'язав проти нас Путін, триває, і ніхто не застрахований від того, що обстріли його ці можуть статися. Нагадаю, що близько 5 ранку ми чули, по 5 ранку Львів прокинувся від гучних вибухів, від роботи ППО, летіли ракети, були задіяні різних типів, зокрема, і
кринжали, очевидно, але чекаємо, що звіт повітряних сил Збройних сил України. Шахеди також кружляли над містом з 4-ї ранку. О 2-й ночі ще моніторингові пабліки повідомляли про те, що був зліт стратегічних бомбардувальників, зокрема, і з тактичної авіації Росії злітали і Міг-31К, і Ту-22М3. Тож до 4-ї вони, очевидно, долітали і почали свій обстріл. Не тільки Львів опинився під атакою, але про це Андрій вже розповідатиме детальніше в нашому ефірі. Андрію, можливо, має ще питання? Хотів запитати також, Ірино, про те, що відбувається навколо, адже це такий район неподалік, справді, як вже було сказано, залізничного вокзалу. Там доволі був завжди інтенсивний рух, поруч одна із магістральних вулиць Львова. Чи перекрито рух і наскільки його ускладнено, чи якісь рекомендації, зрештою, від екстрених служб, від рятувальників, про те, як себе поводити, об'їзні шляхи тощо? Так, Андрію, рух ускладнено дещо і не пускають орієнтовно метрів за 500, мабуть, до місця події, але на загал пропускають людей, можна пішки пройти. Повідомляли Укрзалізниця про те, що була затримка руху поїздів. Зараз ми маємо записати коментар Андрія Садового і повернемось в студію. Дякую, Ірина Узлова була разом із нами. Продовжує працювати Ірина на місці події, якраз влучання бачимо, ймовірно, уламків російських ракет. Принаймні так виглядає по характеру ураження будинків навколо на вулиці Міхновських у Львові, що ракету вдалося знешкодити, збити у повітрі. Вона вже була над Львовом фактично, однак уламки її попадали на житловий квартал міста Львова, і це квартал неподалік залізничного вокзалу. Тобто можемо собі припустити, якби російський кинджал чи ракета Х-101 влучила у залізничний вокзал, головний залізничний вокзал міста, які могли б бути наслідки. Це лише, звичайно, один із можливих сценаріїв. Ми не маємо певності, що саме туди росіяни цілили, але це зовсім близько, абсолютно так. Отже, серед інших, ще підсумок, власне, по Львову, скажемо коротко, для тих глядачів, які щойно до нас приєдналися. Ударів по Львову було завдано і ракетами, і шахедами цієї ночі. Бачимо влучання в кількох місцях, по кількох вулицях у центрі Львова. Це вулиці Коновальця і Міхновських. Пошкоджено загалом близько 50 будинків в той чи інший спосіб, тією чи іншою мірою зараз підраховує шкоду місцева влада. І також, на жаль, є повідомлення про значну кількість поранених і навіть про загиблих львів'ян. Отже, йде мова, зокрема, на даний момент про понад 30 постраждалих від цього обстрілу і про 3 убитих російськими ракетами людей, серед них і дитина, 14-річна дівчинка, ескадра з вулиці Коновальця. Ми теж бачимо зараз на нашому екрані, погоріли автомобілі, вибито вікна, фасади, пошкоджено будинків. Так виглядає Львів сьогодні зранку після злочинного російського обстрілу. Але так виглядає не тільки Львів, тепер усі українські міста схожі у цьому сенсі, оскільки Росія свій терор ракетний і шахедний продовжує кожної доби і обирає для тих ударів різноманітні наші міста і регіони. От, зокрема, про Полтаву сьогодні будемо говорити в деталях. Там рятувальна операція продовжувалася всю ніч і пошукова. На ще вчора надвечір з'явилася інформація про авіаудар Росії по університету в Сумах. Підтверджено, цей удар було вчора надвечір і представниками Сумської обласної військової адміністрації. І з'явилися кадри в місцевих медіа. Ось Кордон Медіа, таке онлайн-видання, опублікувало кадри корпусу місцевого вузу, навчального закладу, по якому пролетіли російські ракети. І це корпус Сумського державного університету, як пише, зокрема, «Українська правда» та інші журналісти. Тобто йде мова про застосування все ж таки кабів, не ракет, а кабів. Попередня інформація від Сумської ОВА полягає в тому, що кориговані авіабомби, боєприпаси такого типу долетіли до Сум і атакували ними росіяни просто університет. І це от удар по ще одному закладу освіти за останні дні на, скажімо так, північному сході України і в центрі України, якщо про Полтаву говорити. В Полтаві було атаковано інститут зв'язку, і там, на жаль, дуже тяжкі наслідки. У випадку Сум ми не маємо інформації про постраждалих і сподіваємося, що постраждалих немає, але ще вчора надвечір наслідки ворожої атаки уточнювалися, а корпус університету, як ми бачимо, фактично зруйновано, тобто якщо б там були люди, то це не дай Боже, тому що
могли би бути надзвичайно складними наслідки. Отже, по Сумах вдарили бомбами і вдарили саме по університету, по закладу освіти, новий навчальний рік. Ну, ми розуміємо, що в Сумах навряд чи там відбувається звичайною мірою навчання офлайн, так, з присутністю студентів на місці, оскільки це дуже небезпечно, але прицільно ворог б'є саме по університетах, розуміючи, що може початися новий навчальний рік, там можуть бути люди, студенти, це призведе до жертв, і це якраз і мета російського терору. На Полтавщині тим часом оголосили триденну жалобу за загиблими внаслідок вчорашнього удару іскандерами. Вчора зранку буквально ми вели ефір і були повідомлення про удари по Полтавщині. Лише згодом стало зрозуміло, наскільки цей удар жахливий за своїми наслідками. Вдарили іскандерами росіяни по інституту зв'язку і прилеглих будівлях. І внаслідок цієї атаки, як ми знаємо, загинуло понад півсотні людей і ще понад 200 було поранено. Загалом кількість постраждалих вчора сягнула 271 особи, 271 особа була поранена або значною мірою велика кількість серед цього числа, це йде мова саме про загиблих, оскільки про 51 загиблого вчора повідомляв і президент України, і голова Полтавської ОВА Філіп Пронін. Це велика трагедія для Полтавщини, як висловився голова ОВА Полтавщини Філіп Пронін. І не тільки Полтавщина, але й всієї країни. Ворожий підступний удар відібрав багато життів, поранені сотні людей. Щирі співчуття рідним і близьким. Від завтра область у триденній жалобі. Світла пам'ять усім загиблим. Ворог обов'язково має відповісти за всі злочини проти людяності. І сьогодні, завтра, післязавтра на Полтавщині оголошено, власне, триденну тривалу жалобу через цей російський удар іскандерами. Президент Зеленський вчора ввечері теж коментував події у Полтаві, цей страшний російський злочин, його наслідки. Подякував усім рятувальникам, висловив співчуття рідним, ну і також говорив про розслідування цього випадку, про те, чому так сталося, що от у цьому місці, куди росіяни цілили іскандерами, в принципі, в закладі освіти, так, але який має відношення до підготовки, зокрема, наших військових фахівців, адже це заклад, саме інститут зв'язку, де готували зв'язківців, курсантів. Чому там зібралося так багато людей в момент цього удару? От про це президент говорив, і що, власне, буде розслідування, будуть відповідні служби, Міністерство оборони, відповідна комісія розбиратися в обставинах, чому так сталося і чому така трагедія. Не, фактично, ми розуміємо, що не, тут фактично вся вина лежить на ворогу, на росіянах, і, але чому в цьому місці, в Полтаві, яка близько відносно до російського кордону, куди балістика російська швидко долітає. От зібралося в одному місці багато людей, які стали ціллю ворога. Послухаємо пряму мову президента на цю тему і далі продовжимо розмову. Я вдячний всім рятувальникам, лікарям, медичним сестрам, всім полтавчанам, хто долучився до допомоги, здавав кров, хто підтримує. Відомо, що під завалами зруйнованої будівлі є люди. Робиться все, щоб врятувати якнайбільше життів. За наявною зараз інформацією, цей російський удар вбив 51 людину. Мої співчуття всім рідним та близьким. Правоохоронні органи та Міністерство оборони України з'ясовують всі обставини цієї трагедії. Цей удар росіяни здійснили двома балістичними ракетами. Сигнал повітряної тривоги був. Все інше, кожну деталь мають встановити і перевірити під час розслідування. Ось такий коментар від президента стосовно подій у Полтаві. І, вочевидь, далі буде тривати розслідування. І, знову ж таки, хочеться висловити віру і впевненість у тому, що ми докопаємося до істини, що ми зрозуміємо, які помилки було допущено, скажімо так, в організації навчання у цьому закладі, в інституті зв'язку в Полтаві. Бо вже очевидно, що в містах, які є в зоні досяжності російських ракет, і то швидкої зоні досяжності, швидкої досяжності, коли за кілька хвилин буквально іскандери прилітають, не може відбуватися, скажімо так, навчання нормальним чином, як у мирній країні.
так, чи навіть так, як це відбувається у західних регіонах країни, коли є певний час людей вивести з приміщення, їх врятувати, вивести з-під такого удару. Ми чули вчора численні коментарі полтавчан, мешканців прилеглих вулиць, до які розташовані от будинки близько до цього інституту зв'язку, і вони усі повідомляли, що буквально минуло до хвилини часу, секунд 30-40 до хвилини часу від сигналу повітряної тривоги до прильоту першої ракети «Іскандера», який вдарив по будівлі інституту зв'язку. Отже, часу фактично врятуватися, сховатися у укритті, у жертв цього удару не було. Не було фактично. І тому питання в тому, чи могли сотні людей в таких обставинах перебувати разом в одному місці і під прицілом російських розвідувальних дронів, а сумніву немає, що ці дрони над Полтавою літають і відстежують будь-який рух і крок. З таких трагічних подій потрібно робити висновки, і, вочевидь, треба було робити висновки ще й минулого року, і позаминулого. У нас вже третій рік війни, масштабної великої війни проти росіян, і такі випадки, на жаль, повторюються. Відбуваються не лише безпосередньо з військовими, але бачимо і з цивільними, і з нашими дітьми, і з курсантами, і з студентами. Росіян нам, в принципі, байдуже, по кому бити, аби просто цей удар був якнайбільш болючий, оце їхня мета. Тому стосовно Полтавщини, звичайно, потрібно зробити чесне розслідування, абсолютно відверте, зробити усі висновки. І ці висновки мають бути імплементовані на всіх рівнях, і в нашій освіті, і у війську, і в цивільному житті. Отже, сухопутні війська проведуть розслідування щодо удару по інституту в Полтаві, так повідомив головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський вчора, і командування сухопутних військ відповідну заяву зробило. Кажуть, що розслідування вже проводять, аби виявити, чи було зроблено достатньо, щоб убезпечити життя і здоров'я військовослужбовців на об'єкті. І щоб з'ясувати, чи належно здійснювалося керівництво закладом в умовах постійної ракетної загрози противника. В командуванні зазначили, що заходи щодо убезпечення особового складу на об'єктах будуть посилені, як і вимоги до дисципліни, до командування наших частин. Закликали також міжнародних партнерів пришвидшити надання допомоги, яка дозволить відсунути смертоносну російську зброю від українських кордонів. Справді, удари атакам саме по позиціях російських ракет, по російських аеродромах, звідки ці ракети запускають крилаті, мається на увазі ракети, бомби, запускають КАБи по Сумах, тих же по Харкову. Це все дуже би допомогло. Однак маємо також і самі у своїй поведінці, щоденних правилах безпеки, знову ж таки, слідувати просто здоровому глузду, логіці і умовам, обставинам і викликам воєнного часу. Не можна вести себе настільки якось розслаблено, щоб це приводило, просто підігравало ворогу і приводило до таких трагедій, як у Полтаві. Хоча, знову ж таки, підкреслю, уся вина за цей злочин лежить на росіянах, на Путіні, на його кривавому режимі, на тих, хто цей обстріл здійснив. Наше ж завдання – просто себе максимально ефективно захищати і убезпечувати від таких обстрілів, наскільки це можливо з нашого боку. Також президент Байден, президент США, відреагував на ракетний удар у Полтаві. І Байден заявив про те, що такими ударами Путін пробує зламати волю народу України. Він найрішучішим чином, президент Байден, засудив цю жахливу атаку. Я рішуче засуджую цю атаку. Цей напад є трагічним нагадуванням про постійні і обурливі спроби Путіна зламати волю вільного народу, але вже 2.5 роки народ України стоїть непохитно, і Сполучені Штати продовжуватимуть стояти разом із ним, в тому числі надаючи системи протиповітряної оборони і можливості, необхідні для захисту своєї країни. Не робіть помилок, Росія не переможе в цій війні, заявив Байден. Переможе народ України, і в цей трагічний день, і кожного дня Сполучені Штати стоять поруч із ним. Дякуємо за такі добрі слова президентові Сполучених Штатів, однак ще краще було б, якби ми до цієї заяви отримали згоду і запевнення Сполучених Штатів, що Україна може тепер після Полтави наносити удари атакам саме
по російських аеродромах та інших воєнних об'єктах. Це було б найкращою гарантією і доказом того, що Сполучені Штати справді стоять із Україною на нашому боці у цій боротьбі проти агресора, проти російських терористів і злочинців. Поки що ми, крім добрих слів, так, обіцянок отримати більше ППО і допомоги, зрештою, кроків у цьому напрямку, ми не отримуємо достатньою мірою підтримки і тих засобів, які би дозволили відсунути позиції російської зброї, російських оцих ударів смертоносних по нашій території, як найдалі від нашого кордону. Атакамси тут дуже би допомогли. Тому ми чекаємо від Білого Дому, від Пентагону, в першу чергу цього кроку, а не таких от слів підтримки, які залишаються лише словами. Тому дякуємо наразі на доброму слові, але рухаємось далі і продовжуємо говорити про атакамси і про необхідність завдавати ударів цими ракетами і Storm Shadow, і крилатими ракетами по російській території. Це абсолютно необхідно. До теми обстрілів, ударів ми ще повернемося в наступну ефірну годину, адже ситуація змінюється, інформації стає більше. Але наприкінці цієї години ефірної зараз поговоримо про іншу важливу тему, про кадрові зміни в уряді. Ось фактично термінове повідомлення, буквально от щойно, хвилину тому ми довідалися про те, що у відставку подав міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Про це повідомив спікер українського парламенту Руслан Стефанчук у соцмережах. Стефанчук дослівно написав таке. До Верховної Ради надійшла заява від міністра закордонних справ України Дмитра Кулеби про відставку і опублікував фото відповідного документа, додав, що заяву цю розглянуть на одному із найближчих пленарних засідань. Ну, фактично, цього тижня Верховна Рада має розглядати звільнення багатьох членів українського Кабміну і уряду. Там почалися, важко це назвати кадровими чистками, але кадрові перестановки, ротації і в тому числі доволі такі серйозні звільнення відомих міністрів, відомих посадовців. Зміни також торкнуться і Офісу Президента України. Там є теж звільнення, є переміщення на інші посади. І ось ми бачимо допис Руслана Стефанчука і документ, заяву Дмитра Кулеби, міністра закордонних справ України, про звільнення. Він просить звільнити його із посади. Чутки про звільнення Дмитра Кулеби в українській пресі серед журналістів поширювалися доволі активно в останні тижні, можна так сказати. От за даними джерел «Української правди», вже вчора вийшла публікація, що найближчим часом заплановано звільнення міністра закордонних справ Дмитра Кулеби і що його місце, ймовірно, може посісти чинний перший заступник Кулеби, глави МЗС, Андрій Себіга. Андрій Себіга, тобто перший заступник міністра, може стати тепер безпосередньо міністром закордонних справ. Ось, власне, як може виглядати наш наступний міністр закордонних справ Андрій Себіга. Цей урядовець фактично може бути призначений найближчим часом на важливу посаду. І причини звільнення Кулеби достеменно, скажімо так, відверто ніхто у владі не коментує, але президент Зеленський вчора доволі обширно прокоментував загалом необхідність змін у уряді і в оборонній сфері, і у сфері дипломатичній, а також спілкування не лише з нашими західними партнерами, європейськими партнерами, але і з фактично українцями, які опинилися за кордоном, де мова не лише про нашу давню діаспору, але про тих, хто поїхав від війни, і Україна намагається цих людей зараз повернути. Як це робити, чи є така державна стратегія, складно сказати, але факт той, що у нас на хвилі цих змін відбувається просто лавина звільнень, велика кількість звільнень, відставок в уряді. От, зокрема, я зачитаю кілька імен і прізвищ. Віце-прем'єр-міністерку і міністерку з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Ірину Верещук планують відправити відставку, ну, буквально сьогодні уже на засіданні парламенту. Віце-прем'єр-міністерка з питань європейської євроатлантичної інтеграції Ольга Стефанішина теж йде з посади, але нібито на іншу посаду, на посаду міністерки юстиції. А з посади міністра юстиції звільняється Денис Малюська, він про це вже повідомив
також у соцмережах вчора написав відповідний допис. Є також повідомлення про звільнення, ну, зокрема, Кулеба, ми вже це знаємо. А от Олексій Кулеба, заступник керівника Офісу Президента, може очолити Міністерство інфраструктури і регіональної політики. Натомість Олександр Камишин, який зараз є міністром галузей, стратегічних галузей промисловості, він стане радником президента, тобто теж покине чинну посаду. І це не всі, навіть звільнення і переміщення, це лише такі, скажімо так, найбільш медійні особи, яких ми щойно згадали. Послухаймо коментар президента України на цю тему. От маємо пряму мову президента із вчорашнього звернення до нації. Осінь буде надзвичайно важливою для України. І наші державні інституції мають бути налаштовані так, щоб Україна досягла усіх результатів, які нам потрібні. Всім нам. Для цього ми маємо посилити деякі напрямки в уряді і підготовлені кадрові рішення. Також будуть зміни в офісі. Я розраховую і на дещо іншу вагу окремих напрямків нашої зовнішньої і внутрішньої політики. Перше, треба більше взаємодії між центральною владою і громадами. Особливо зараз, у час підготовки до зимового сезону. Друге, Україна вже досягла значних результатів в оборонному виробництві. І це треба посилювати на всіх рівнях. Зокрема так, щоб було простіше залучати інвестиції партнерів в наші стратегічні галузі промисловості. Третє, маємо значно посилити нашу роботу з НАТО. Для цього потрібна особлива взаємодія. Четверте, Євросоюз. Реальні переговори щодо членства. Підготовка відповідних частин майбутньої угоди щодо членства. Це дуже чітка, одночасна і юридична, і політична робота. За неї буде персональна відповідальність. І п'яте, треба поєднати все, що Україна досягла у відносинах з партнерами, довіру до України, силу українського духу, відносини з партнерами і ті завдання, які є перед нашою державою в протидії російській пропаганді, а також у захисті української культурної спадщини. Нам потрібен новий рівень одночасної інформаційної роботи, культурної та дипломатичної, і новий рівень відносин з глобальною українською спільнотою. Зараз час дати нові сили урядовим інституціям України. Ось така аргументація від президента Зеленського прозвучала стосовно масштабних кадрових змін в уряді та в офісі президента. Там звільнили також і заступника голови офісу Ростислава Шурму з посади, який енергетикою займався. Коротше кажучи, нас чекає просто лавина нових призначень і звільнень от у найближчі дні. Будемо за цим стежити. Чи переконує така аргументація від президента, тут уже кожному громадянину самому вирішувати, але от зміни відбуваються, ми бачимо їх.